Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Зараз йде сезон кабачків. Отже, я вирішила вам показати одну з своїх улюблених страв з кабачками. Це такий незвичайний рецепт, але вам він обов'язково сподобається. Для початку ми обсмажуємо слайси наші з обох сторін. Я кабачки не солила, не перчила і нічим не обмачувала. Тобто ви їх обсмажуєте, звичайні слайси. Після того, як ми обсмажили наші кабачки, ми робимо начинку. В мене крем-сир, я брала часник, фета. І відповідно, якщо я додаю фету, я вже не солю. Тобто сіль ми не додаємо. Фета трошечки даю вершків, щоб була трішки така маса, та консистенція така рідкіша. Петрушку даю і трішки базиліку сушеного. Також робимо наш соус. Один зубчик чесничку, трошечки обсмажили, додаємо наші томати. Також додаємо приправи до томатів, я маю ось таку приправу. І також додаю трохи розмарину. Все гарно перемішуємо і десь хвилинки 3 обсмажуємо. Наш соус вже, як бачите, почав загусати до потрібної консистенції. Виключаємо і починаємо готувати наші рулетики до запікання.
додаємо зверху сир за бажанням. І запікаємо в духовці при 180 градусів хвилин 20-25. Ось такі смачні рулетики в нас вийшли. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!